Вітаю вас, улюблена церква, джерело життя. Продовжуємо абетку поклоніння, і сьогодні в нас характеристика Бога на літеру Ч. Наш Господь, Він чуйний, Він чудотворець, Він чесний, Він чудовий. Сьогодні ми зупинимось на слові «чуйний». Одне з визначень слова «чуйність» – це уважність і сердечне ставлення до людей. Наш Господь чуйний. Він не завжди відповідає на наші молитви так, як ми цього хочемо, але завжди так, як це потрібно. Один чоловік потрапив в корабельну аварію. Його викинуло хвилею на безлюдний острів. Він єдиний залишився в живих, і він постійно молився про те, щоб Бог врятував його. Щодня він дивлявся в горизонт з надією побачити корабель, який пливе йому на допомогу. Почуваючи себе цілком змученим, він вирішив збудувати хатинку з дошок, яке викинуло на берег після аварії. Але одного разу, повернувшись на берег після пошуку їжі, він побачив, що його хатинку охопило полум'я. Дим стовпом підіймався до неба. Найжахливішим було те, що разом з нею горіли і всі його речі, які ще були. Він залишився ні з чим. Страждалець більше не міг стримати відчаю та гніву, він почав нарікати на Бога, кажучи: «Боже, як ти міг зі мною так вчинити?» Але наступного ранку його розбудив гудок корабля, який плив до острова на допомогу. «Як ви дізналися, що я тут?» – запитав чоловік у людей, які прийшли спасти його. «Ми побачили димовий сигнал», – відповіли вони. З цієї історії можна зробити висновок, що дійсно, Господь завжди приходить у потрібний час, коли, здавалося б, надія втрачена. Він чуйний до нас, йому не все одно, що з нами відбувається. Він бачить всю картину нашого життя, а ми лише фрагменти. Тому ми часто не розуміємо, чому події в нашому житті складаються так, а не інакше. Тож будемо поклонятися чуйному Богові, який завжди мудро і вчасно відповідає на наші молитви.